Як нам з вами відомо, філософія – це така діяльність, яка передбачає творчість. Сама-то вона виходить в першу чергу з критики. І класичним прикладом тут є якраз філософія Іммануїла Канта, який постулює свою філософію як критичну в першу чергу. Але при всій цій критичній функції Кант створив, залишив, так би мовити, продукт. Оці його три критики – це, по суті, документ філософії, певний стандарт, знаючи який, ми не будемо слідувати його ж думці і повторювати те, що він вже сказав, і він сам закликає не робити цього, так? Але він зробив певний стандарт, критерій створив, да? Контент-мейкер, як сьогодні зараз кажуть, тільки на своєму рівні, у свій час. Він створив той стандарт, який не дозволяє філософію опускатися до профанації, до фарсу, до якогось фейку, так? Ну, тобто, якщо, наприклад, хтось протягує свої релігійні переконання називаються філософія, або політичні переконання називаються філософією, да? То майже на 90% це не філософія, а просто фейк. Тому що філософія як фейк, можна так сказати. Так от, філософія, все ж таки, крім критики, вона завжди передбачає певну творчість. І тепер, вуаля, крім того, що філософія має цю творчу функцію, вона дозволяє передбачати сценарій. І тепер, якщо не звертатися до філософських фоліантів, трактатів і абстрактного мислення, візьмемо конкретний приклад. Я сам здивувався от прямо сьогодні. Три дні тому я залишив допис на Фейсбуці, який говорив про використання штучного інтелекту в створенні про контенту і чому я цим не користуюсь. Там у мене якраз посилання на мій трек «Ананка Смайл». От, кому цікаво, обов'язково послухайте. Це безподібний голос Роксани Корбан. Там просто... я себе розрекламував досить. Так от, там я передбачав, що, по-перше, не маючи технічної освіти, такої спеціалізованої, і також не будучи фахівцем з авторського права, мені вже як філософу, більш-менш філософу, зрозуміло, що повинні бути в кожному програмному забезпеченні певні критерії. Критерії, наприклад, які визначають оригінальність. Ну, звісно, з моменту створення Microsoft кожен файл все ж таки має свою дату. Тобто 30 років тому Microsoft передбачав, що може постати рано чи пізно питання про авторське право, і дата, яка вноситься в метадані файл фіксується автоматично, без нашого втручання, і ми не можемо її змінити, вона вже є вирішальним показником в розслідуванні стосовно авторства того чи іншого твору. Метадані. Так от, що забороняє уявити те, що кожне, наприклад, зображення, змінене штучним інтелектом або в якійсь окремій програмі, може вносити якийсь, я там писав в дописі, що це повинен бути або якийсь піксель, який показує зв'язок створення цього файлу з іншими платформами онлайн, да? Або, можливо, це може бути така печатка свого роду, да? Штамп, який показує, які зміни було зроблено, або якщо не які зміни було зроблено, то принаймні дату змін якихось редагувань. Да? Це, звичайно, в файлі Word теж відбувається завжди. От. Тому передбачити це було нескладно. І от що ви думаєте? Через три дня після цього я відкриваю семінар, я не знав, що він буде саме на цю тему, і він називався «Content Authenticity Initiative», тобто ініціатива з розслідування достовірності, вірогідності контенту, можна так це перекласти. І от є таке поняття, як «Durable Content Credentials», яке собою пояснює, що кожна річ, яка створена була онлайн або в програмному забезпеченні, вона відтепер, від сьогодні, від цього року принаймні, вона буде носити собі оці дані, позначки, які можуть бути невидимими водяними знаками, так званими invisible watermarking. Далі, cloud-based fingerprints, тобто відбиток пальця так званий, умовно кажучи, це не відбиток пальця, а це, знову ж таки, фіксація даних, які були створені у файлі протягом його редагування. І також може бути так звана криптографічна метадані криптографічні, які пояснюють якраз цю безпечність файлу. І також цифровий підпис теж автоматично зробиться. Для чого? Для того, щоб ми могли ідентифікувати, зображення створила сама людина, чи вона взяла чиє зображення і трішечки його редагувала. І тут автор показує, що він бере відоме зображення єгипетських пірамід, додає до нього більше яскравості, менше контрастності, перетворює їх, як начебто це вигляд взимку, додає хмари якісь, а потім вводить програму, і програма показує, що було змінено, і показує першочергове зображення.